За останні 3 роки реформа децентралізації в Україні досягла 705 об'єднаних територіальних громад. Невдовзі ця цифра поповниться, адже в кінці квітня ЦВК призначив вибори ще в 40 громадах. Що стосується Закарпаття, то область за ці роки спромоглася утворити тільки 6 ОТГ. І, як розповідає керівник Центру розвитку місцевого самоврядування, це найменша кількість серед інших областей України. Вибори найближчим часом відбудуться 29 квітня. На цих виборах буде 40 об'єднаних територіальних громад. Закарпаття не буде в квітні 29-го, не буде проведено ні в одній об'єднаній територіальній громаді, не дивлячись на те, що в нас в обласній державній адміністрації вже за різними термінами давності, саме останнє, яка подала, це Великоберезнянська селищна рада, вже є листування, вже історія листування між ними і обласною державною адміністрацією. Крім того, що найзахідніша область опинилася на останньому місці по кількості створених об'єднаних громад, Закарпаття залишається єдиним регіоном, де до сьогоднішнього дня не прийнято перспективний план створення спроможних територіальних громад. Його не розглядатимуть і на найближчій сесії обласної ради, яка відбудеться 29 березня. Населені пункти не можуть приєднуватися до вже існуючих територіальних громад, втрачають можливість покращити якість надання адміністративних послуг, згідно з програмою ЮЛЕД з Європою. Фактично перспективний план формування територій спроможних громад записаний і в законі, і дещо і в методиці, яка супроводжує цей закон. І це він готується в обласній державній адміністрації, яка цим самим виражає своє бачення того, який бачення державної влади, представництва державної влади на цій території, якою би мала бути мережа об'єднаних територіальних громад, якщо б вона покрила всю територію області. Та, напевно, найбільших витрат через гальмування децентралізації, на думку присутніх експертів, область несе у фінансовому плані. Так, у 2016 році уряд виділив державної субвенції на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад 1 мільярд гривень, з яких Закарпаття отримало тільки 15 мільйонів. До прикладу, Хмельницька область, в якої на цей час було створено 22 ОТГ, отримала 216 мільйонів гривень. Минулий рік для Закарпаття сума склала ті ж самі 15 мільйонів. На цей рік Кабміном буде виділено вже 1 мільярд 900 мільйонів гривень, з яких область отримує тільки 16 мільйонів. Цифри тут говорять самі за себе, зазначають експерти. Якщо піде, наприклад, Холмовська, якщо піде Березнянська, то повірте, всі зрозуміють в Закарпатській області, що рух пішов, що пішло потепління. Тому що зараз, ну, наприклад, завідуючий клубу в будь-якому селі, ДНЗ, дитячих навчальних закладів, завшколи, кухар, і тот знає, що таке децентралізація. Всі вже зрозуміли, що це певні запропоновані державою нові моделі управління державою. І ця нова модель управління державою, вона не може бути розкроєна і не спрацьовувати оці механізми. Нагадаємо, народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися до президента України, прем'єр-міністра та керівників краю із проханням забезпечити єдність державної політики щодо формування територіальних громад. Наразі ж поки децентралізація гальмується. Закарпаття втрачає колосальні фінансові ресурси та інші можливості для покращення рівня життя та інфраструктури в населених пунктах області.